Всім привіт! Хочу показати одну із можливостей Google Maps по створенню власних карт. Тобто зараз ми створювали зону обслуговування школи. Ось якщо ми трішки віддалимо і включимо всі шари, ми бачимо зону обслуговування нашої школи, бачимо населені пункти. Коли населений пункт ми клацнемо, ми бачимо його назву. Ось. І ось тут у нас шари, ми вказали територію школи і що на ній знаходиться. Тобто ось у нас спортивний майданчик, зелена зона, основна будівля, ну і так далі. Їх можна створювати різним кольором. Ось тут ми додаємо шари, тобто один шар у нас сама територія школи і населені пункти, які знаходяться в обслуговуванні. Для того, щоб мені намалювати ще якийсь об'єкт, я просто обираю або створюю новий шар. Ось, наприклад, я обрав ось цей шар. Я натискаю «Додати лінії» і малюю лінії, які мені потрібні. Далі, для них я можу вписати назву, можу змінити колір. Ну, ось, нехай жовтий ось такий. І так далі. Тобто ще й деякі можливості. В цьому відео я хотів показати, що от є така можливість створювати власні карти. Це дуже просто, легко. Ви авторизуєтесь, заходите в Google, авторизуєтеся за допомогою вашого облікового запису Google і переходите за посиланням, яке я розмістив під даним відео.